Гуманітарний вантаж від Health Point Суми зі Швейцарії поділили порівну між обласним центром та областю. За яким принципом, розповів нам телефоном засновник благодійного фонду «Хельвеція» Микола Резник. Ця організація представляє інтереси швейцарських благодійників в Україні. Кому що віддати, визначають комісією. Це в основному керівники управлінь, там освіти, медицини, депутати. Ну, соціальний захист, члени комісії, які знають там потреби, ну, практично ми всі ці потреби знаємо. Вони діляться, що є з переліку, і потім, виходячи із цього, хочуть отримати ті чи інші речі. Гуманітарна допомога, яка надходить в суму, розподіляється наступним чином. 50% розподіляється між закладами міськими, а 50% – заклади обласного підпорядкування. Останній гуманітарний конвой розвезли 1 серпня. Прибув він до Сум 19 квітня цього року. Це, зокрема, ліжка для лікарень, столи та стільці для закладів освіти.